Акваторія Очаківської громади потрапила під обстріли минулої доби. Без газу, світла та води. Жителі селища Первомайське налагоджують життя після постійних обстрілів. Одразу на звільненні території волонтери вручили обласній військовій адміністрації рефрижератор. Його перший рейс вже стартував. Російські військові вранці 30 листопада завдали удару по території Миколаївщини. Під обстріли потрапила акваторія Очаківської громади. За інформацією обласної військової адміністрації, армія РФ – 7.20 обстрілювала акваторію Чаківської міської територіальної громади. Інформація щодо наслідків уточнюється. У Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба 29 листопада та ніч проти 30 листопада минула спокійно. Обстрілів не зафіксували. Російські військові обстріляли дві ділянки трубопроводу, важливі для відновлення постачання дніпровської води до Миколаєва. Під обстріл потрапили і енергетики, які працювали на одній з точок. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Тут оперативні зміни, тобто виїхала наша бригада, вона була обстріляна, вони були змушені відступити, чекати військових для того, щоб дали дозвіл на продовження роботи. Енергопостачання відновлюється, ліміти збільшуються, ми підключаємо все більше, ну скажімо так, не підключаємо більше, а зменшувати плануємо, просити зменшувати плануємо термін, час відключення. Тобто ситуація в області стабільна, ми повністю залежимо зараз від енергосистеми України. Розповів Віталій Кім і про оперативну ситуацію на Кінбурнській косі. Там триває військова операція. Ще два дні тому окупанти примусово вивезли людей з кінбурзьких населених пунктів, це 36-37 осіб, і проти їх волі. І на зараз йде операція в режимі інформаційної тиші. Ми їх бачимо, розуміємо, але ви повинні розуміти, що це питання не щоденне, це питання тривалого часу, тому що є особливості. Втрати російських військ станом на 30 листопада. Особовий склад – близько 88 880 осіб. Танки – 2914 одиниць. Бойові броньовані машини – 5872 одиниці. 1902 артилерійські системи. 395 реактивних систем залпового вогню. 210 засобів протиповітряної оборони. 280 літаків. 1562 безпілотних літальних апарати. 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4429 одиниць. Спеціальна техніка – 163 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 531 крилата ракета. Слава ЗСУ! Без світла, газу та води ремонт комунікацій вже триває, але об'єми пошкоджень великі. В селищі Первомайському на Миколаївщині залишилось близько 300 жителів. До повномасштабної війни там проживало 3,5 тисячі людей. Населені пункти громади обстрілювали з лютого і до дня звільнення Снігурівки. Про 8 місяців під обстрілами розповіли ті, хто залишається у Первомайському. У нас ситуація сумасшедша. У нас немає ні світу, ні газу. Ні світу, ні газу, ні води, ніде нічого, ну все побите, ні вікон, ні вікон, ні дверей. Позабивали досками і все. Дома розбиті повністю. Да. Чи їх можна встановити? Оце ж усі ями позаривані, усе це закидали і все. І скільки із квартир повикидали двоє туди. Двоє нас погибло. Отут, да. Тут в нашому да. Домі. На балконі. Рознесло воно розірвало по кускам. Мужчин. Та тут так гатили, що це страшне. Та там і в подвалах, і в нас і дихи поприбивали, і двері вибило все. За час 58 прильотів було, представ собі. Тут боялися навіть з подвала да. Вискочити. Это даже сказать страшно. Я была от первого дня войны и до последнего здесь. Страшно, конечно. Нам обещают дать эти самые дрова, потом
бочку. Я буржуйки. Буржуйки. Ну, это так обещают. А дадут или нет, это никто. А мы дадут, а зима кончится. Потому что газ нам обещают. Я вчера говорила с ними. Они сказали, что газ будет. Нам подписан Новый год. Вот я дрова собираю, но протопить эту пчелу я не знаю как, протопить не получается. Ну так, сама губка нагревается, а чтобы систему всю, я не умею. Я никогда в свою жизнь не занималась этим, понимаете? Все я нажила таких квартир благоустроенных. Ты думаешь, як в мене 5 штук впало во дворі? Ми пережили 3 місяці під усіма видами зброї, які тільки вони приміняли. І касетні, і танки, і всі ці. Коротше, під усіма. 3 місяці прожили. Там кухня у нас, таганок, газовий балон. Таганки, мангал. А то собака, Юра готовить ліменти. Собаки, коти тут. Собаки, коти в нас тут. Всі. Так що так. І собак кормимо, і котів 15 штук прибігає з усього. Подвал ховатися. Та снаряди, то міни, то так, ідеш ти... гуманітарку получаєш, і по воду йдеш. Та не знаєш, тихо, тиха. Та, та тиша, вона взагалі якась така подозрительна. І хочемо побачити його вдома, і щоб він заходив сюди і показував свій результат ось тут. Тут його місце. Андрій, тренер військового, розповідає, важко усвідомити, що його вихованець, чемпіон України зі змішаних єдиноборств, майстер спорту Володимир, зараз у російському полоні. Вова прийшов до мене, будучи вже спортсменом з карате. Він прийшов до мене десь рік, це був 15-й, і за цей час він дуже... показав себе дуже хорошим бійцем, хорошим товаришем. З початком повномасштабної війни чоловік стримував ворога на сході країни. З тих пір спілкувалися лише в месенджерах, розповідає дружина Анастасія. Коли я не спитаю, ну як там, все добре, не переживай, все буде добре, я скоро повернусь, чекай. А 14 травня він не вийшов на зв'язок. І 14 травня, близько 11-ї ночі, написав мені його побратим, що Вова, скоріш за всього, у полоні. Далі жінка почала шукати підтвердження інформації і знайшла на російських пропагандистських ресурсах відео, де Володимир говорить, що здається в полон, а також відповідну новину. Каже, з червня жодних вістей про чоловіка. Ми з дівчатками об'єдналися, з дівчатками 79-ї штурмової бригади наших хлопців. Ми писали лист до президента Турції, до Ердогана. Ми писали лист до принца Саудовської Аравії, ми писали лист до ООН, до Папи Римського. І, на жаль, ще ніякого відповіду не отримали. Також поки не дали результатів і звернення в різні українські інстанції щодо повернення чоловіка з полону. Зокрема, в ГУР СБУ та Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Пара в шлюбі вже 5 років, мають 2 дітей. Задля безпеки Анастасія на початку березня виїхала з ними до Польщі і повернулася в Миколаїв вже наприкінці листопада. Синочок питає, чи тато не забув, чому він так довго не дзвонить. І то просто найболючіше для мене.
Рідні та близькі Володимира чекають на його повернення та просять усіх небайдужих посприяти цьому. Зокрема, сподіваються, що буде втілена пропозиція президента України Володимира Зеленського обміняти всіх на всіх. Хоча й країна-агресор офіційно не підтверджує перебування військового в полоні. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Вантажівку з рефрижераторним причіпом передали волонтери Миколаївській військовій адміністрації. Борт вже завантажили, та з Миколаєва гуманітарна допомога рушить до деокупованих сіл. Скільки коштує вантажівка, волонтери не говорять. Гроші на неї збирали і в Україні, і за кордоном. Ну, скажімо так, з моменту отримання запиту від обласної військової адміністрації десь місяць. Ні, місяця півтора. Десь до двох. Він вже зараз стає до строю, стає до роботи, тому в цьому ж річ, що оперативно реагувати, надавати необхідну допомогу. І тут ми бачимо, колеги, все, він завантажений, він зараз вже поїде працювати. Рефрижератор цей, так, він зараз багато деокупованих територій з нашого боку, які задача є нашого обласного штабу поставляти туди харчування. Тому цей рефрижератор дуже стане в нагоди. На жаль, трохи часу підійшло, і ми взимку ці території майже були звільнені, то рефрижератор, але він все одно ж потрібен, ви знаєте, наші зими, то продукти також псуються. Перші прильоти почалися 14 березня. Це попали в перший будинок в нашому селі. Перші прильоти. Ну і 15-го ми вже взагалі виїхали, тому що ми вже боялися. Техніка їздила спочатку по колу навколо нашого села. Ми спостерігали, нам ще не було так страшно. Коли почалися прильоти, вже башню нам збили першу 14 березня. Перший будинок попало 14 березня. То ми вже боялися залишатися в селі, і 15 березня рано вранці ми виїхали із села. Вони зайшли першому мені в хату стрельнули, коротше, спривав забор, вікна повилітали, потім в хату. Це 14 марта. Вони почали обстрілювати наше село. 8 місяців вони далі і добивали це наш повністю село. Вони тут за посадкою стояли, по 200 єдиниць, колони їхні були, от і отрабатували на нашому селі. З танка, вони з танків били по нашому селу, бо я ще сидів в погрібі, в мене прес-підборщик був, і вони, коротше, прицілилися, коротше, мені під навіс, якби не прес-підборщика, нам би попало прямо в погріб. Нас там було 4 чоловіка. Хлопець, 14-літній, мама його, жінка-сусідка і я. Ні криші нема, нічого, люди потихеньку ремонтують, з чого є. А останніх 4 дні, коли їх вже почали до Херсона жати, коротше, завалили повністю. Тут сильно вийшли бої, що сильно 4 дні так сипали, що, що невозможно бити. Що вціліло, то вціліло. І фермера воно пострадали повністю, і техніка перебита, все. Коли покидали будинок, у нас ще було все ціле. Було все ціле, осколки ми тільки знаходили в будинку, а так загалом він був цілий. Ми 15 березня виїхали, і десь числа, мабуть, 20-25 нам повідомили про те, що у нас розбили гараж, у нас тут стояв цілий. Ось котельня у нас була, вона розбита, це лише одна стінка залишилася. Це перше попадання було 20-25. Ну і влітку сюди у нас був магазин. Частина розбита, погріб був.
частини немає. У нас жодного уцілілого будинку немає, ні адмінбудівлі ніякої, ні житлових будинків. Церква розрушена повністю, клуб вигорів взагалі, там навіть нема що відновити. Так? Школа пошкоджена дуже, але вона піддасться ремонтуванню. Садочок дуже постраждав і бібліотека. До кінця березня в селі не залишилося жодної людини. Ми сюди заїхали в село 11 листопада, звільнили Херсон і на другий день нам дозволили сюди заїжджати. Сюди табуном було, тому що тут 8 місяців постійно наше село, кожен день було обстріляне з різних видів зброї.